Військовими, які доволі легко зайшли на територію РФ, виявилися бійці з Легіону «Свобода Росії» та російського добровольчого корпусу, які напередодні оголосили про початок операції зі звільнення Бєлгородської області. Диктатурі Кремля прийшов час покласти кінець, тому що ми повертаємось додому. Росія буде вільною. Усього за декілька годин у понеділок свідомі громадяни Росії звільнили як мінімум два населені пункти – Козинка та гора Подол. Нині ж загальна площа звільнених територій вже перейшла позначку у 5 квадратних кілометрів і щогодини збільшується. Військове формування «Російський добровольчий корпус» було засноване у серпні 2022 року. Цей підрозділ складається в основному з ультраправих російських емігрантів, які живуть переважно в Україні. Спочатку повномасштабного російського вторгнення майбутні воїни корпусу поодинці чи малими групами воювали у складі різних підрозділів української територіальної оборони. Щоправда, не обходилось і без конфузів, у які бійці потрапляли через свої російські паспорти. Їм іноді доводилося годинами сидіти в наручниках у поліції, доводячи, що вони воюють за Україну. Ймовірно, саме через такі ситуації вони вирішили створити окреме формування «Російський добровольчий корпус». РДК вперед! На відміну від РДК, Легіон «Свобода Росії» вважається не таким радикальним. Його було сформовано 5 квітня 2022 року зі 100 військових армії РФ, які добровільно перейшли на українську сторону. За словами колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича, після відходу російських військ з-під Києва та поширення інформації про жахливі воєнні злочини РФ у Бучі і інших окупованих містах, стався стрімкий наплив росіян, які приєднали до Легіону «Свобода Росії». У нас великий приток в Легіон «Свобода Росії». Скачок. Скачкообразний, да, приток. Скільки воно насчитує, ти не можеш сказати? Ну, вже за сотні людей, за кілька сотень людей. Несколько сотень. Просто скачок произошел где-то на 250 человек в течение вот этих нескольких дней. Внезапно так щелкает. Это русские, это приехавшие, кто это? Да, это россияне, которые добираются через третьи страны, через Россию и так далее. Те, що на територію Бєлгородської області зайшли саме громадяни РФ, підтвердили і самі російські ЗМІ. Одним із тих, кого вдалося ідентифікувати – Олексій Левкін, якого в РФ оголосили у розшук. У 2018 році суд Москви видав рішення про заочний арешт Левкіна, звинувативши його за статтями про створення екстремістської спільноти та розпалювання ненависті чи ворожнечі. Сам Левкін є членом російського добровольчого корпусу. Ще одним бійцем, якого упізнали, є колишній актор Кирило Канахін та колишній офіцер ФСБ Ілля Богданов. Пізніше російські ЗМІ назвали ім'я ще одного. Це 41-річний Олексій Долгов із Легіону «Свобода Росії». Водночас у Кремлі не вважають важливим той факт, що на територію РФ зайшли етнічні росіяни. Причетних до подій у Бєлгородській області речник президента Росії Дмитро Пєсков назвав українськими бойовиками.